Бункер на зв'язку. Президент Росії Владимир Путін видав чергову порцію перлів на своїй щорічній прес-конференції. Впродовж 4,5 годин розповідав про миролюбну Росію, яка відбивається від агресивного Заходу, і про засилля американських шпигунів. Говорив і про Україну. Вчергове звинуватив в небажанні говорити з маріонетковими ватажками ОРДЛО. І додав, що не залишить окуповану ним же територію без підтримки. В Криму, каже, вода є, а Україна її просто не бачила. Про нескінченні брехні диктатора – далі у сюжеті. Від Москви до Сибіру і далекого Сходу. Балакучу голову володаря Кремля з великих екранів слухали в 10 прес-центрах. Ще десятки так званих добровольців передавали господарю буцімто питання з народу. А кількох журналістів допустили навіть до Новоагарьовського бункера. Теми окупованого Криму Путін торкнувся лише раз. Каже, проблем з водою там не буде, бо повно підземних і навіть підводних джерел. Від розпіареної раніше можливості опріснення він відхрестився, бо, мовляв, надто дорого для російських гаманців. Для Крыма еще может быть одна новация. Вот специалисты говорят о том, что в прилегающих к Крыму акваториях, акватории Азовского моря, под Азовским морем, могут быть очень большие запасы пресной воды, хорошие. Вот все это в совокупности дает мне основание сказать, что проблему мы решим. Про Україну очільник Кремля говорив неохоче. Пожурив українського президента Володимира Зеленського за нерішучість, бо той, мовляв, озирається на думку націоналістів. Нічого не зроблено, по суті діла, в плані політичного регулювання. І більше того, офіційні лица в Києві много раз вже публічно заявляють о том, що вони не збираються виконувати Мінські соглашення. В односторонньому порядку нічого пересмотрети не вдасться. Нужно з уваженням відноситися і к другой стороні, которая подписала этот документ, а именно к представителям Донбасу. Своєї провини Путін не побачив і все говорив про вперту українську владу, яка не хоче виконувати домовленості. Водночас пообіцяв збільшити допомогу своїм же окупаційним адміністраціям. Россия как поддерживала Донбасс, так и будем поддерживать. Мы даже будем наращивать нашу поддержку Донбасса. И это касается поддержания производства, решения социальных вопросов, инфраструктурного характера вопросов и так далее. Мы без всяких сомнений, можете не сомневаться, понимаем всю сложность той ситуации, которая в Донбассе сложилась. И повторяю еще раз, не только по гуманитарной линии, но и по линии прямого сотрудничества будем это делать дальше. Кілька разів заводив стару радянську платівку про агресивний блок НАТО та мирну Росію. На запитання британського журналіста про агресію проти України та хімічні атаки в Європі Путін вкотре звинуватив Велику Британію, Сполучені Штати і НАТО. По сравнению с вами, да, так и есть. Мы белые и пушистые. Вы, как страна НАТО, будете здесь над нами летать и все передавать американским партнерам, а мы такой возможности будем лишены в отношении американской территории. Но вы же умные люди. Почему вы считаете, что мы придурки? Вороги і шпигуни оточують Росію. Володар Кремля сипав теоріями змови та радянськими міфами. Згадав про отруєння Олексія Навального і придумав йому чергове прізвисько. Якщо це так, а це так, я вас уверяю, це значить, що ось цей пацієнт Берлінської клініки, він пользується підтримкою спецслужб США в даному випадку. А если это правильно, ну тогда это любопытно. Тогда спецслужбы, конечно, должны за ним присматривать. Но это совсем не значит, что его травить нужно. Кому он нужен-то? Понимаете? Если бы хотели, наверное, довели бы до конца.